5 марта с 10 часов утра московского времени российской стороной объявлен режим тишины и открыты гуманитарные коридоры для выхода мирных жителей из городов Мариуполя и Волновахи. Гуманітарні коридори мають працювати сьогодні. Маріуполь і Волноваха, щоб врятувати людей, жінок особливо, дітей, людей старшого віку, щоб дати продукти харчування і ліки тим, хто залишається. Ми робимо все з нашого боку, щоб домовленість запрацювала. Це одне з головних завдань саме на сьогодні. Подивимось, чи можна піти далі у переговорному процесі.